Слава Україні! Так, сегодня Олег, очень здорово вас видеть здесь, в этом пространстве. В этом пространстве, в котором не работает эвклидовая геометрия, не работает время, вот так, как она. Время, которое в секундах, в минутах, в годах меряется. Сегодня с нами Олег Базилевич. Олег попросил представить меня так, как я его представляю, вот за тот короткое время, за месяц, который мы знакомы. Прежде всего для меня Олег — это киевлянин. Киевлянин с большой буквы. И солдат, старший лейтенант, человек, который сегодня вот герой нашего времени. И, может быть, Олег, вы начнем с того, что вы чуть-чуть расскажете о себе. Вот с нами будет беседовать мы вместе Леша Бобровников. Леша Бобровников — мой побратим, человек, который в марте месяце был в составе иностранного легиона, здесь защищал Киев по направлению Гостомель, Ирпень. И Сергей также, Леша также писатель и журналист. И мы вот втроем сегодня на троих вот встретились случайно здесь, под Ясенем, и мы будем беседовать. Три киевляне. Не дуже люблю говорити про себе. Тут багато моїх однолітків, ровісників, соучеників, колишніх. І знаєте, як кажуть, не дай Бог жити в епоху перемін. Да? Але ми всі якраз застали дуже багато перемін на нашому віці. І тому що про себе говорити? В науці працював, в промисловості працював, в культурі працював, в картини писав, фільми знімав, на війну пішов. Тобто на декілька життів, в принципі, може вистачити. Ну, нічого, поки живий, поки тримаємося. Ще далі буде невідомо. Це так, якщо коротко. Фантастично, що я просто така коротка ремарка. Фантастично, що Олег згадав це китайське прислів'я, тому що ми знаємо, що китайська і японська мова дуже близькі, японці запозичили письмо, власне, в китайців. І те, що велика зміна і японської, і китайської, ті самі іерогліфи, ті самі знаки означають те саме. Друге прочитання цієї самої секвенції іерогліфів двох звучить японською як «тайхен», що означає «жах». Тобто друге, одне значення цих самих двох канців, двох самих знаків – це велика зміна, під час якої жити так тяжко і цікаво водночас. І водночас це синонім слова «жах». Просто коротка ремарка, і даю Жені Лукіну слово. Олег, ну, я почну, наверное, главного для себя. Вот Украина. Вот что для вас Украина, если взять за измерения 91-й, 2004-й, 14-й, 22-й годы, такие знаковые для нас вещи. И это первый вопрос. И вот все-таки мы люди, мы придумываем какие-то мифы для себя, в которых мы живем, потому что каждому человеку нужны ориентиры. Особенно для нас сегодня это очень важно, потому что вот это второй год, 10-й год войны, или там 300 лет войны, когда все уже там устали, и сегодня настроение оно не такое, как было там год назад или два года назад. Поэтому всегда нужны ориентиры, и ориентиры, в общем-то, какие-то мифы. Вот Украина от Сяну до Дона. Вот что это для вас? Це дуже хороше питання. Про це думають багато людей зараз і на фронті, і в тилу. Для мене Україна – це ідеальний і поки що, на жаль, недосяжний образ нашого майбутнього. Ми ще не в ньому. Ми йдемо до нього. Для того, щоб нам прийти, нам треба… Я взагалі декілька статей на цю тему планую написати,
наша основна проблема. Це трагічна незавершеність наших національно-революційних і національно-визвольних процесів. Ми ще не там. На відміну від, наприклад, Нідерландів, да, які успішно пройшли цей етап. Вони 80 років з іспанцями воювали за свою незалежність, і врешті-решт це проклало їм дорогу в успішне майбутнє. Вони досягли якихось успіхів в мореплавстві, в ремеслах, в образотворчому мистецтві, врешті-решт. Той же Рембрандт – це якраз 80 років національно-визвольної війни і революції Нідерландів. Не всім пощастило, так, як Нідерландів. А ми ще йдемо цією дорогою, тому оце той ідеальний образ, до якого ми йдемо. Це для мене Україна. Тобто ми знаходимося в цьому процесі. Да? Тобто, як сформулювати сьогодні, допустим, національну ідею України? Тобто, що це для вас? Є у вас якесь чіткое представлення? Чи все-таки це є дорога, вот, страшна дорога, в которой мы находимся, наверное, даже еще не в середине этой дороги. Но все-таки вот туда, вот что там, где на горизонте, что есть Украина? Вот для чего мы в этом мире? Не для чего, то есть с Киевом как-то все понятно. Мы, может, про Киев тоже поговорим. Вот с Киевом более понятно, а вот Украина от Сену до Дона. Вот, есть у вас какой-то, ну, может быть, не до конца сформированный, но вот какой-то вот такой образ, вот, что это? Безумовно, цей образ є. Це, перше, все справедливе суспільство, в якому повністю реалізовані права людей. Я думаю, це достатньо. І ми ще далеко не дійшли до цієї мети. Дякую. Я слухав багато інтерв'ю Олега сьогодні зранку, вчора ввечері, коли зрозумів, що ми сьогодні зустрінемося і познайомимося. І те, що мене особливо захопило в тому, що робить ця людина, і те, що ми бачимо зараз в хлібні, в цій залі, це репортаж. І це, мені здається, що це такий чистий документ, при тому, що художник, власне, робить все тими засобами, які підручними, і техніка дуже цікава, і те, що це попіл, і те, що це гай, як це українською, і те, що це ґрунт і земля. Це дуже цікавий такий репортажний, скетчі, неймовірні абсолютно, в яких є та сама, мабуть, або ще більша енергія, як у дебілотипах, у старих, власне, цих сріблястих зображень, які робилися 200 років тому. У мене питання таке. Ви сказали, що хтось запитав журналістів, у вас чи сетівішники, чи хтось інші наші колеги запитали про те, як ви намалювали би перемогу. І от я подумав, що треба почати десь, на початку цієї дискусії з Козирів і спитати таке найрозвичішу штуку. Але колись ви сказали, що ви малюєте тільки те, що бачите. Те, що ви побачили своїми очима, ви малюєте, ви не малюєте уявних картинок. І от тут, але ми всі, ми маримо, ми маємо сни, ми маємо кошмари, ми маємо dreams, да, якісь такі десь світлі сни, які з нами відбуваються. Моє питання таке, якби ви зараз, або те, про що ви думали і мріяли протягом цих днів, місяців, вже років, десятиріччя, по сьогодні десятиріччя фактично початку цієї війни, які скетчі відкриваються перед вашими очима, коли ви думаєте про перемогу? Які там будуть картинки? Деталізуйте, будь ласка. На жаль, я вважаю, що єдина умова нашої перемоги – це знищення імперії. Поки імперія жива, нам спокою не буде. Навіть якщо ми виженемо їх за межі наших кордонів 91-го року, навіть якщо ми повернемо Крим і Донбас, я завжди казав, проблема не в тому, чий Крим і Донбас, проблема в тому, чий Київ. Поки імперія жива, вона буде намагатися нам так чи інакше контролювати, садити нам тут якісь свої маріонеткові уряди, підтримувати тут якихось деструктивні соціальні рухи, це буде завжди, бо так завжди було. Тому наша перемога – це руйнація імперії. Як і коли це станеться, зараз важко сказати. Йдеться про події, безумовно, біблійного масштабу. Це щось грандіозне. Це світовий устрій без Росії.
От давайте назвати речі своїми іменами. Світовий устрій, в якому немає місця Російській імперії. Тоді так, да, тоді це наша перемога, це наше життя, це наша можливість жити. Не далі, як вчора, здається, отой жирний, як його Нібензя, да, сказав, що він сказав в Раді, всі чули, що він сказав в Раді безпеки. Він сказав, що треба, щоб Захід нарешті оговтався і перестав озброювати Київ. Тоді, можливо, буде якийсь шанс на те, що щось від України залишиться. А так у нас шансів немає. Вони прямим текстом це говорять на Раді безпеки ООН. Значить, наша перемога, щоб не було того Нібензя, щоб не було тої імперії, щоб не було цієї загрози. А імперія – це є загроза. На мою думку, саме так. Якщо б ми могли просто пофантазувати пару хвилин на цю тему, це кілька скетчів, а що на них? Тобто це Кремль без мавзолея, це відсутність Кремля, як такого, в принципі, його нема. Оці просто кілька образів, які постають перед очима. Я писав декілька статей на цю тему і ще планую далі писати. На жаль, можливостей небагато. Але якщо так в загальних рисах, то я вважаю, що це безумовно абсолютно нова архітектура майбутнього світу. Та архітектура, загальні контури якої ще не вималювалися навіть у кращих умах світу, у найвпливовіших столицях світу. І навіть, умовно кажучи, світовій Заполісі, якщо вона існує, вони теж не знають, що з цим робити. Зараз ми всі так виявилися, що ми живемо зовсім не в тому світі, в якому ми думали, ми живемо. І тепер поставили зовсім нові інші задачі. Нам потрібно сформулювати нову архітектуру світу. І це повинно робити все світове суспільство, вся спільнота. Тобто це і Америка, і Китай, і ті, хто впливають на Америку і Китай. Це основні потоки капіталу, ідей, інвестицій. Все це повинно крутитися навколо основної ідеї, як облаштувати світ без Російської імперії. У мене немає відповіді на це запитання. Це штучний інтелект не може дати. Це жоден інтелект не може дати відповідь зараз на це запитання. Але якщо це запитання стоїть, його треба вирішувати. Складність задач не означає відмову від необхідності її розв'язання. Правильно? Олег, ну, с імперії понятно. А вот куда мы идем? Да, потому что если взять 2014 год, да, мы говорили на Майдане, мы говорили о том, что есть такое понятие европейские ценности. Да, европейские ценности – это, ну, в общем-то, то, что написано в разных и в Библии, и в Коране, и везде есть ценности, есть человеческие ценности, которые сегодня попираются вообще каждый день, каждую секунду, каждое мгновение. Это и Россия. И если говорить о Европе, ну, вот наше стремление быть в Европе, вот не видите ли вы вот такого лицемерия, да? И это же не просто получается, Украина борется с автократией, Украина борется с империей. На мой взгляд, Украина борется как раз вот с этим лицемерием. С этим лицемерием, которое захлестнуло этот мир. И вот в какую Европу мы хотели бы прийти? Вам не кажется, что Европа, вот та, которая была нарисована нами у себя в мозгах где-то в 2014 году, вот мы столкнулись с какой-то другой реальностью? Так, безумовно. Мы живем зовсім не в том світі, який нам здавалося, він був. Тут можна згадати дуже цікаву історію про те, як свого часу складалися стосунки варварів-готів і Східно-Римської імперії. Ну, чи Римської імперії, тоді в часи імператора Валентиніана. Римляни віддавали належне готам. Вони казали, ці варвари дуже благородні люди, вони дуже хоробрі, вони можуть допомогти нам захиститися від нападу зі сходу Атіли. Тобто прямі аналогії просвіджуються, да? Бо приперлися ті гунни, да, які заважають усьому цивілізованому світові. Але ж вони біса варвари. Да? Ми цивілізовані ромеї, римляни, ми цивілізація, а готи варвари, і хай хороші варвари, борються з поганими варварами. І це той самий наратив, який зараз існує у світовій політиці, хоча вже пройшло 17 майже століть з того приводу.
А що думали оті хороші варвари? Вони думали, да, ми варвари, але ми ж за вас боремося, ми ж свою кров проливаємо, щоб гуни на ваші кордони не, на, оце, не набігли. І бачите, у світі нічого не міняється, насправді. От хоч нам і здається, що ось ми якось думали про світ, а він не такий, але якщо трошки нижче і трошки глибше, все протиріччя між цивілізацією і варварством. В очах цивілізованого світу ми варвари. Чому? Тому що в нас не працюють інституції, тому що в нас нема того всього 5-го-10-го, тому що ми, ну, в нас суспільство не таке, в нас не той суспільний устрій. Да? Ті країни, та Європа пройшла через шлях республіканського правління, рейспубліка, да? Правління обраних представників від публіки. А в нас весь час ми скочуємося в автократію. Кожен наступний лідер під себе все підминає і своєму найближчому оточенню роздає, так би мовити, на кормління ті чи інші шматки. Це варварський устрій, наприклад. Так? Тому ми в очах цивілізованого світу варвари. Ми ще не стали для них своїми. Хоча з точки зору чесноти якихось, благородства, того, що ми воюємо, ми там кров проливаємо, ми не гірші, ми краще за європейців. Але з точки зору цивілізаційного устрою, вибачте, ми варвари. Ми просто хороші варвари, борються з поганими варварами. От і все. Мені тут здається, що... Ну, я думаю, що Олег вже дуже влучно це підмітив. І зараз, слухаючи його, я подумав про те, що ситуація насправді не змінилася. Справді за ці 17 століть, тому що коли ми побачимо Другу світову, ми побачимо солдат Бурха, які воювали з боку Британської імперії, ми побачимо африканців у Кенії, які воювали з нацизмом, фашизмом там, вони мали такі самі варварські права, які не давали їм жодних гарантій після війни, не давали їм землі після війни. Це всього лише 70 років тому, тобто це покоління, яке досі живе і пам'ятає цю історію. Олег, чи є, тобто, чи можливий в принципі якісний ривок від гота до римлянина, чи мають змінитися принципово правила гри, і ми маємо запропонувати свої правила гри для того, щоб стати цими римлянами самі, чи ми все-таки можемо вбудуватися, якось перестрибнути з цього мавпічого стану? Я зараз жартома це використовую, звичайно, цей епітет мавпічого стану з точки зору наших колег і друзів, насправді, там, з того боку фронтиру. Це прекрасне запитання. Класики марксизму-ленінізму нас учили, що не можна перестрибувати через етапи. Тим не менше, при совєтській владі намагалися втекти з якихось, наприклад, ну, киргизів, да, з феодального устрою одразу в соціалізм, не пройшовши капіталістичний етап. Навіть з точки зору ортодоксального марксизму-ленінізму, ну, робилися неможливі речі. Я не знаю, чи можна перестрибувати через етапи. Зараз змінюється все. Можливо, нам це вдасться. Але відповіді точної немає. Тут можна подумати от про таку річ, що, наприклад, докорінна зміна устрою суспільного неможливо була ще років 100 тому, треба було через щось пройти. А може зараз не треба буде там декілька поколінь життя своє нам класти на те, щоб нарешті щось змінилося в цій Україні. Можеш відсвітатися? Я сподіваюся, оптиміст. Священний європейці говорили, що можна договарюватися. Вот. Нет такой опасности, что вот мы превратимся в такое поколение изгоев, вот, которые не смогут жить той жизнью, которая была до. На жаль, такий порядок речей в цьому світі. Подивіться, як світ реагував на колосальні людські втрати і руйнування в тій же самій Сирії, да, на конфлікти в Уганді. Тобто те, що відбувається десь там, воно їх не обходить. Це, ну, може, психологічно, може, це суспільне має якесь пояснення, але це поки їх не торкнулося. От їх торкнулося, що, що бензин трошки подорожчав на заправках. Ну це ж, мабуть, через Україну, да, що Україна опирається. Там такі настрої теж існують. Але я ще раз повторюся, я думаю, що це може змінитися. Ну тоді, коли, наприклад, якісь радіоактивні опади на них на голову почнуть падати. Ну, уявіть собі сценарій, про якому кацапи підривають нам Запорізьку АЕС. І при східному вітрі там буде якісь там трошки радіації, трошки там десь Європі впаде. Тоді вони, можливо, будуть ще щось собі думати. Тобто, але як таке підмітило?
Человек такой примитивный. Ну, думаю, да. До людини доходить щось через дупу. Ось коли дупі гарячі або боляче, так грубо кажучи, да, то вони почнуть собі думати. Але ну, я не бачу способів раціонально переконати наших, навіть наших партнерів в західному світі у тому, що це насправді світове зло і з ним треба боротися. Щодо світового зла, собі дозволю невеличкий відступ. Відома така річ, от може людина, якщо може продати душу дьяволу, да, вона може отримати все, що вона захоче. Але існує така річ, як колективна душа народу. І подивіться на колективну душу народу, якого ми називаємо московитами. Чи могли вони продати свою колективну душу? Цілком могли. І тоді вони отримали все, що вони хотіли. Ну що можна отримати? Територію хочеш? Будь ласка. Хочеш завоювати там щось? Будь ласка. Всі багатства світу? Будь ласка. Вони отримують все, що вони хочуть. В обмін на те, що вони продають свою душу дияволу, колективну душу народу. Подивіться на їхні сатанінські церкви, на той червоний, ви бачили нещодавно, да, підсвічений червоними і чорними страшними кольорами. Ну просто воно виглядає як престол сатани, оцей головний так званий православний. Славний собор російської армії. Да? Вони ж збудували собі цей такий собор, він виглядає реально як храм сатани. Там багато є таких ознак, тобто якщо розмовляти в термінах духовних, наприклад, да, то це чистий сатанізм. І шайтан головний сів в Москві десь років 600 тому, тоді, коли вони вирішили створити свою окрему православну церкву, відкололися від Київської митрополії. І Московська церква почала виконувати волю московського князя Василія Темного. Вони тоді посадили київського митрополіта Ісидора, він там рік в подвалі сидів у Чудівому монастирі, бо він не схвалював цей церковний розкол. Вони не допомогли Константинополю, коли турки тоді вже обкладали і брали його в облогу. Тобто це чисто антихристиянське, таке антидуховне, ну, сатанінське начало, яке, ну, є такий термін – демонічні інвольтації. Да? Оце демонічні інвольтації, яке це суспільство постійно отримує. І найкращі представники російської культури, за що я люблю російську культуру, да, за те, що вони показували все те, вибачте, лайно, яке от в московській державі процвітало. Салтиков, Щедрин, той же ж. Да? Ну, подивіться, все, що ми найкраще знаємо з російської культури, воно було критичне щодо того, що називається московський порядок речей. Бо воно показувало, що так не може бути. Так от, на Заході, на жаль, немає розуміння того, що московська держава – то є світове зло. Світове зло, свого роду така ракова пухлина світу, і що це треба лікувати, бо інакше буде погано. Ось нам треба якось цей меседж донести до наших друзів, до наших партнерів, що, вибачте, там не можна ні руки тиснути, як ви кажете, да? Ні папірці ніяк не підписувати, бо буде тільки гірше і гірше. Це дуже класна теза про націю, яка могла, ймовірно, укласти угоду з дияволом. І у мене таке і філософське, і водночас дуже практичне питання, тому що я вірю, що такі угоди можливі. Я думаю, що я навіть бачив людей «The man who sold the world», да, як там у Девіда Боуї. А так от, питання наступне. Як ви думаєте, чи можна укласти угоду з дияволом, не будучи присутнім на підписі цієї угоди? Так? А буде укласти угоду з дияволом без твоєї особистої дати валютування? Так? Тобто, чим відрізняється Російська імперія від насправді від навіть від багатьох імперій, які так чи інакше мали ознаки народовладдя? А Британія могла в часи Кромвеля міняти і впливати на королів. Росія останні століття не робила цього. Але чи може людина, не приймаючи активну участь, ніби який здається в якомусь процесі, тим не менше бути суб'єктом угоди з дияволом, яка так чи інакше торкнеться її і, можливо, її нащадків на 7 поколінь вперед? Тут йдеться про не про окрему людину, а про колективну душу народу, по свого роду егрегор, чи як воно там називається. Колективна душа народу, про парадігму, про панівну точку зору, яка сидить в голові кожного імперця, що ми велика нація, Київ наш, мать городов русських і так далі, і тому подібне. Оця парадігма, яка сидить, це те, що вони всмоктують з молоком матері, через свої шкільні підручники, це те, що передається з покоління в покоління. Оце імперське, агресивне, зневажливе ставлення до навколишнього світу. От саме про колективну душу народу тут йдеться.
вчера исполнилось после этого вторжения. И если посмотреть на этапы, на фазы, вот, и мы находимся в какой-то, ну, для меня это третья фаза вот этой войны, большой войны, назовем ее так. Я вспоминаю город Киев, март, июнь месяц. Ну, это парадоксально, но для меня это было одно из самых, нельзя сказать, счастливых времен, потому что это кощунственно звучит, но Киев был абсолютно свободный город, город, где было вокруг огромное количество энергии, на которых можно опираться, и которые вдохновляли тебя, и которые сподвигали тебя на что-то большое, великое. И вот сегодня, может быть, это мои личные ощущения, вот, но я общаюсь со своими сотрудниками, со своими побратимами, с коллегами, с воинами, вот, которые рассказывают о том, что вот мы уже 2 месяца не пьем за перемогу. Сегодня вот этой энергии, на которую можно опереться, вот этого как бы животворящего воздуха, ну, по крайней мере, в Киеве, ну, на мой взгляд, его стало меньше. Вот где черпать эту энергию и где вы черпаете эту энергию, или, может быть, у вас другой взгляд? Я дуже обережно ставлюся до використання терміну енергія, тому що те, що не можна, от для мене особисто, те, що не можна виміряти в джоулях, в калоріях, да, то вже не енергія. Енергія – це здатність, але якщо вважати, що енергія – це здатність виконувати якусь роботу, і це теж фізичне визначення енергії, то можливо так, в людей руки опускаються. Я сам це бачу, це існує такий момент, що ось були сили і немає сил. Ну, один із симптомів ПТСР, у мене теж таке було, це як 1,5 року у відпустці не був, приїхав додому, сів на диван і зрозумів, що я можу тільки сидіти і дивитися в стінку, більше нічого не можу. Я весь час вважав, що ПТСР – це просто люди перевищують якось свої проблеми, перебільшують, що насправді цього немає, а насправді воно є. Спати, наприклад, да? От я й досі не можу, така інтимна подробиця, я не можу спати роздягнений, да? Мені треба вдягтися, і тоді я засинаю. Ну, тому що я відчуваю, що я захищений, я можу в будь-який момент там підскочити і кудись побігти. Ну, це ж скільки я от 3 тижні тому, да, знаходжуся, ще й досі не пройшло. Якщо взяти в масштабах всього народу, всієї нації, то, я думаю, безумовно, ознаки ПТСР є. І тому, да, мало сили, мало енергії, тому не п'ють за перемогу. Ну, я, наприклад, взагалі начиваю алкоголь, ну що. Я теж не п'ю за перемогу. Де брати сили? Я не знаю, де брати сили. Ну, вони десь якось самі беруться. Ну, от хочеться намалювати, ну, сідаєш і малюєш. Там хочеться, надудишся пограти, сідаєш і граєш. Ну, просто треба щось робити. Не можна дозволяти собі сидіти і дивитися в стіну. Треба робити. І тоді можна я... От ще такий вопрос. Ну, може бути, я о своєму не говорю, але для мене завжди потрібно... какие-то маяки, вот такие компасы, да, вот, либо это, может быть, какие-то, ну, для меня мой отец был моим маяком в моей жизни, и он рано ушел, но вот для меня всегда не было такого дня, чтобы я его не вспомнил. Кто у вас, или есть у вас такие маяки, или как у вас с этим? Ну, якщо я скажу, що я користуюся вертикальною дисоціацією, можливо, це може когось налякати. А я розміщую свого внутрішнього спостерігача, який за мною спостерігається, не всередині себе, не поруч із собою, десь там, 1,5 метри над головою. Це такий старовинний буддійський трюк. Я просто дивлюся зверху, так, з висоти 1,5 метри на себе і думаю, так, ну що цьому чоловікові зараз треба? Що його повинно хвилювати? Про що він повинен, про що йому краще думати? Та, що йому краще робити? Тобто, якщо ти трохи дистанцюєшся від тих станів, в яких ти знаходишся, коли там треба снаряди якісь тягати, там, чи кудись їхати по якихось термінових воєнних справах, це допомагає. Без час, звісно, в вертикально дисоціованому стані перебувати не варто. І от туди дисоціюватися теж не варто. Так, з власного досвіду скажу, що краще десь сюди, а тоді дивишся. Ага, і розумієш, треба оце, якось все по поличках розкладається. Так, декілька разів на тиждень це варто.
варто робити. Ну, я тогда уточню еще, что я имел в виду, что авторитеты, ну вот если взять очертие, ну на мой взгляд, черта нашего народа, украинского народа, это индивидуальная свобода. Индивидуальная свобода и сетевая страна, вот сетевой мир, открытый мир, он всегда побеждает закрытую иерархическую систему. Вот. Но вот эта индивидуальная свобода, его, может быть, обратная сторона, это как бы отсутствие дегероизации современных героев, скажем так. У вас есть авторитеты, вот такие, на которых вы равняетесь, были когда-то? Или кроме вот этого вот взгляда на себя? Я, може, я вас розчарую, мабуть, немає авторитетів. Тому що той спостерігач, якого я там інколи можу намацати, він краще мене знає, на кого подивитися, в кого чогось навчитися. Тому що та людина, яка ось безпосередньо зайнята цим, її легко збити з пантелику. Вона не може зорієнтуватися, тому що постійно якась фігня відбувається. Ну, ми всі самі це знаємо. А оце так трошки відсторонитися, подивитися, і ти орієнтуєшся, і тобі, ну, не треба тобі колись якісь авторитети. Коли все знання світу в тобі, да? Треба просто сконцентруватися, розширити свою свідомість. Ну, звісно, треба дослухатися. Да? Якась кожна розумна думка, яка навколо пропливає, то за неї треба хапатися і треба крутити в голові, розвивати. Ми ж відкриті істоти. Оця техніка дивитися на себе згори, з відстані півтора метра, приблизно ти уявляєш собі розмір цієї фігурки внизу. Це дуже нагадує якусь якісно промальовану комп'ютерну гру, в якій ти керуєш цим персонажем. Життя – це гра? У певному сенсі так, і так, і ні, але ставки дуже високі, на жаль. Інтерфейс обалденний, двіжок такий собі, ставки дуже високі. Тому я не дуже задоволений цією грою, але що робити, іншої немає, треба грати в цю, що є. Іскусство і от війна. Війна – іскусство, іскусство – війна. Ви знаєте, коли почалось велике вторження, и, собственно говоря, мы говорили о том, что это не есть война какая-то локальная Украины с Рашкой. То есть это война мировоззрений, это тьма, вот, это зло и свет. То есть были такие нарративы, которые... Вот мы делаем такой проект, музыка, написанная во время войны, вот, которая это наших великих композиторов, и Сильвестрова, и Полевая, и ряд других композиторов, которые мы исполняли в этом храме. И вот что для вас, ну не только для вас, а вот... Скажем, роль искусства во время войны, и не стало ли это таким, вот эти нарративы, рожденные искусством, вот эти сравнения вот этого всемирного зла и вот этого света, который мы несем и который защищаем, если это не слишком ли это банально, и поэтому необходимы какие-то другие формы. Безумовно, треба шукати будь-які форми, через які ми зможемо пояснити світові свою точку зору. У мене чисто утилітарний здесь. Тут такий підхід до мистецтва. Нам мистецтво потрібно для того, щоб розказати світові, хто ми є і за що ми боремося. І якщо ми не переможемо, ми просто зникнемо з лиця планети. Так, іскусство утилітарне для цього потрібно. Чому на Заході, от є, наприклад, декілька з цих картин були на перегляді в Базель Кунштофе. Вони сказали, да, цікаво, непогані роботи, але ми не будемо виставляти. Там їхній агент сказав, да, і коли моя там подруга каже, а чому ж, власне, що ж, якщо воно відповідає вашим критеріям, чому? Ви не здогадаєтеся, яка відповідь була. Ви спекулюєте на вашій війні.
да? І це нейтральна Швейцарія, да? Ми спекулюємо на вашій війні. Тому нам дійсно треба шукати якісь художні форми, які, ну, будуть отак от давати їм більш чітко зрозуміти, що ні, ми не спекулюємо на нашій війні. Це екзистенційна криза, насправді. Якщо завтра буде якась радіоактивна хмара над вашою Швейцарією, так це тому, що ви свого часу думали, що ми спекулюємо на нашій війні. Артилерія – той рід з тих родів військ, які беруть полонених. Просто за специфікою, так, за специфікою своєї роботи. Але, ну, питання є до офіцера, солдата, і військового, і митця одночасно. Чи є кого брати там в полон? Чи є там полонені, які... Я говорю зараз глобально, не лише про військовополонених, але й про тих, хто з того боку, ймовірно, підписав угоду з дияволом. Чи є там той контингент, на який розраховує Захід? А вони мріють про це зараз. Я, мій дуже хороший знайомий військовий журналіст, оглядач Тоні Вільянма з Фінляндії, неймовірно розуміючий реальності української війни, як для фіна, а маючи свою сімейну історію боротьби з Московією, його дідусь воював, власне, у Фінляндії тих часів. Він досі мріє про революцію в Росії. Він досі думає, що, наприклад, дружина Навального може підняти за собою когось. Чи є там потенціал, на вашу думку, тих людей, які умовно кажучи, можуть щось зробити? Я декілька років вже випрацював в Росії. Коли я працював в Петербурзі, це був 1995 рік, в мене був один консультант, дуже поважна людина, професор, інтелігент, петербуржець, доктор наук, один з батьків латексної промисловості СРСР, коротше, це світило світового рівня, рафінований петербурзький інтелігент. Мені було страшенно приємно з ним спілкуватися, але коли розмова доходила до якихось геополітичних речей, там за Прибалтику починали говорити, що прибалтівські вонючки, розбомбіть їх нахрен, уявляйте собі. І це був 1995 рік, да? І це був один із, ну, так би мовити, і це не просто слісарь Вася, ви розумієте, да, що це не просто люмпін якийсь, да, який отруєний пропагандою. Це один із найкращих умів Росії того часу. Да, і він говорив такі речі. І я думаю, що воно там настільки глибоко сидить, що там воно просто ні з ким говорити. Навіть якщо там буде якась революція, то прийде ще один якийсь упир, який так само буде на Україну і на ту ж Рибалтику дивитися, а вонючки розбомбіть їх нахрен, розумієте? Я думаю, що це там зайшло вже безнадійно. Ми проговорили про хороших русських так званих, а тепер наступне питання, як на мене, логічне, про українців. Я дуже люблю насправді слово варвар, тому що моє там рудиментарне розуміння грузинської, де я жив там 5 років, знаю, можливо, 100 слів, не більше. Але вар грузинською це є. Тобто ми вар київщі, я є в Києві, ми вар фронтщі, я на фронті. Вар-вар, та є. І в цьому є, як на мене, такий, хоча це абсолютний збіг, тобто не пов'язані слова абсолютно, але так і є. Грузинів у нас від 2 до 3 тисяч добровольців, які воюють тут, різні люди, різні якість цих людей, хтось неймовірні, абсолютно мотивовані бійці, хтось менш, скажімо, мотивовані. Але ми маємо велику кількість не українців, які насправді більше українці, ніж багато українців, які прийшли на цей фронт воювати тут перемогу над останньою тоталітарною імперією європейського континенту. Оці нові, скажімо так, українці, і вони, ймовірно, також будуть будувати нову Україну, коли ми нарешті переможемо. Якою буде ця Україна? І тут мені хочеться закольцювати це з питанням Євгена Лукіна з самого початку. Оце я розумію, до чого хилить Євген, від Сяну до Дону, тому що Україна буде абсолютно іншою після цієї війни. І українськість, можливо, буде геть іншою, ніж та, яку уявляли собі воїни УПА і батьки Незалежності сучасної, які насправді напівбатьки і напівмачуки, да, умови. Але от таке питання. Якою буде ця Україна з точки зору її культурного ландшафту і цього різноманітного розмаїтого еко?
я думаю, зараз дуже складно прогнозувати такі речі так далеко наперед. Я не думаю, що ми переможемо там за рік, за два, за три, імперія зникне там за 10 років, і тоді ми зможемо вільно зникнути і нарешті вирішити, ким ми є, ким ми хочемо бути. Ми поки зараз зайняті іншими речами. Наша проблема, це наша основна проблема от нашої нації, те, що ми виживаємо. Ми постійно шукаємо можливості вижити в важкі часи, да, під різними окупаціями, під різними режимами, протягом різних воєн ми намагаємося виживати. А оце от постійне намагання виживати, воно забирає всі сили, воно знекровлює наш народ. Ми не маємо можливості вирішувати якісь інші питання, продукувати якісь, як прийнято зараз говорити, сенси, якісь нові ідеї щодо соціального устрою. Тому виживаємо весь час. І тому, коли ми закінчимо виживати на цьому етапі, тоді ми... Ой, а що ж нам робити? Да? От, оце буде цікавий момент, безумовно. Друзья, вы, если у кого-то есть вопросы, пожалуйста, можно с места или подойти сюда и задать, пожалуйста. У меня, ну, вот ваш взгляд, есть сегодня тыл и есть передовая, да, есть словно Киев, которому жизнь, ну, если пройти отдельными улицами, то есть она не сильно отличается от того, что это было до вторжения, да? То есть она продолжается, работают и рестораны, и проходят концерты, и люди живут своей жизнью, и так далее. И в книжках, которые я в детстве читал, вот, когда была война, то есть, ну, и то, что мне рассказывали мои бабушки и дедушки, вот, то есть каждый человек, вот, ну вот то, что на военные рельсы, не только экономика, а вся жизнь была на военные рельсы. Да. То есть сегодня то, что происходит в стране и плохого, и негативного, связанного с какой-то там продолжающимся воровством, барыжеством, и люди, собственно говоря, строят какие-то не фортификационные сооружения, да, а вот строят, собственно говоря, вот какие-то себе уютные квартиры и так далее. Вот в этом диссонансе вы, ваши побратимы, или нет времени на это, об этом думать? Вы 3 недели здесь провели в мирном, ну, в кавычках, в мирном Киеве. Вот как вы на это смотрите? Ну, може, я недостатньо часу просто провів з тих 3 тижнів, я 2 тижні провів у лікарні. От, але ну що, ну ходять в ресторани, ну їздять машини, ну це якось. Я не думаю, що це така велика насправді проблема, і навіть більше того. Іде війна економік. Україні потрібна нормальна економіка. Це війна 21-го століття. Вона не виграється тим, що ми всіх поставимо за станки, точить якісь снаряди. Це не ті снаряди будуть, ну і немає такої можливості. Ну нам треба, щоб працювала економіка нормально. А це значить, да, і ресторани, да, і бензин на заправках повинен бути. Тобто сфера послуг повинна бути. Ми ж намагаємося бути цивілізованою країною. Ми не можемо бути ордою варварів. Це слово орда, да, це ж армія, значить. Чому кажемо орда? Да? Орда – це армія, тюркська мова. Ну, ми не можемо бути ордою. Нам треба, щоб було мирне життя, щоб якісь нормальні процеси були у суспільстві. Армія воює, да, вона свої задачі вирішує. Якийсь дисонанс, ну, можливо, він є, але я не думаю, що це така велика проблема насправді. Це не дуже сильно штрикає око, як кажуть. У мене останнє, мабуть, питання, і якщо будуть питання з залу, то я з вами вітаю їх, і це буде цікаво. Мені багато що мені все сподобалося на цих стінах, але деякі речі ти просто розумієш, що ти закриваєш очі, починаєш їх бачити. Це світанок з танчиком. Я в дитинстві любив малювати танчик і ніколи не думав, що ми будемо насправді за них їздити через 40 років, да? І пробувати їх підбивати. Але особливо мені впало в око робота на цій стіні, яка називається «Зміна вартових». І вона для мене виглядала дуже містично. Там, як на мене, був такий акцент прозорих тіней в ній, але це кожен вже додумує собі те, що він там бачить. Тому питання таке дуже відкрите до нашого гостя сьогодні, власне, до не гостя, а до
а до людини, яка створила зараз цей простір тут і насичила його своїм баченням війни і миру. А оця сутність, яка знаходиться вертикально на горі, та, і з якою, як ви сказали, якісь певні моменти виникає контакт. Що наймістичнішого траплялося з вами під час війни або в процесі перебування поруч із нею, що ви ще не намалювали або вже намалювали, але те, що приховано тут за такою видимістю чисто документального репортажу? Ну, щодо цієї сутності, це, по-перше, просто один із аспектів моєї свідомості, нічого містичного тут немає. Чи це чисто утилітарна річ, от, яка допомагає просто навести лад там, щоб, як кажуть, зозоля не полетіла зовсім кудись. От, а що стосується якихось містичних таких откровень під час війни, ну, важко сказати. Я не можу сказати, що в мене були якісь містичні откровення, відкриття якісь такі. Навряд чи. Але вражень було дуже багато, чесно. Я думаю, що тут кожен присутній повірить, що вражень дуже багато. І деякі з цих вражень просто захотіли бути намальованими. Це навіть, ну, поза межами моєї свідомості, власної. Да, от я хочу це намалювати. Ну, це ж дійсно натура, да? Це сюжет. Так, да, воно ці образи вони своїм власним життям живуть, і вони просто підказують тобі, що да. Оце треба малювати, а це можна малювати потім. Типу такого. У мене теж вопрос, назову последний на сьогоднішній вечір. Вопрос о Києві. Что для вас Киев? Потому что, когда я шел на встречу с вами сегодня, я проходил, зашел, и с правой стороны там сидел Степан, бандурист, который, я знаю, он сидит уже здесь, но я его познакомился с ним 25 лет назад, когда мы гуляли с моей старшей дочкой здесь еще, она ей было несколько месяцев. Здесь был еще не музей, здесь было открытое пространство. Вот мы ходили, гуляли, живем здесь неподалеку. И вчера у меня инструктор на полигоне, майор, его зовут Сергей Сергеевич. Я его пригласил на эту встречу, он рассказывал о том, а вы знаете, я очень люблю Софию, там есть такой дядя Степан. Я говорю, что? Завтра передам ему привет. Вот пришел и говорю вот этому дяде Степану, на самом деле он младше, чем я, говорю, Степан, вот тебе привет от Сергея Сергеевича, фамилия такая-то, майора. Он как майор? Он же подполковник. Он говорит, я подполковник. Я говорю, нет, майор. А, так это же его сын. Оказывается, отец сюда приходил, который был знаком, он, ну, здесь пограничники, он там служил, он приходил и дружили со Степаном, потом приходил его Сергей Сергеевич уже, его сын, вот здесь были мои дочери, и вот это для меня Киев, да, вот, понимаете, вот, Киев для меня это вот такое маленькое пространство, в котором вот татаро-монголов отогнали, и этих тоже выгоним. Дякую. Для мене Київ – це особисто складна історія. Дідусь моєї бабусі був членом міської думи. Йому пощастило загинути до більшовицького перевороту. Тато чоловіка бабусі був київським прокурором. Того розстріляли в 18-му році одразу, тоді, коли Мурав'євці Київ взяли. І їх поховали тоді в парку Маріїнському, отам було масове захоронення. І я з дитинства знав, що там лежить мій прадідусь, якого вбили ці кляті кацапи, які захопили Київ. Да? Розумієте? Ну, це насправді дуже складна така особиста історія. Там прадід воював русько-японською. Ну, коротше, Київ – це історія моєї родини. Ми зараз працюємо над одним документальним кінопроєктом про чеченського добровольця, який зараз воює в складі батальйону Шейха Мансура, ну, це не секрет, що є такий батальйон ЗСУ.
От і ми розбираємо якраз мотивацію цих людей. Це емігранти, чеченці, які свого часу втекли з Росії після того, і після Другої Чеченської війни, тепер не повертаються сюди, вступають в батальйон імені шейха Мансура. Ну, вони їх просто роками дуже тих казати, розумієте? Ми перед ними повинні низько вклонитися і подякувати їм за те, що це ці воїни на нашому боці. Так от їхня мотивація – це якась особиста ненависть до кацапів. Та ні, це вся історія їхнього народу. Розумієте, їх 300 років гнобили, винищували, депортації, їх намагалися знищити як націю. І зараз питання існування чеченського народу, воно так і під питанням, ну, це не вирішене питання. Ще невідомо, чи будуть чеченці років через 100, наприклад. Да? Ми цього не знаємо. Ці люди борються. Це їхня мотивація, це їхня персональна, особиста мотивація воювати. І тому вони допомагають нам. Тому ось мій зв'язок з Києвом – це теж моя особиста персональна мотивація воювати, не дати цій погані сюди знову залізти.